Вітаю. Ми українська родина. Лів Наротовичу. Олександра Наротович, моя дружина. Ваш покірник, слуга Дмитро Наротович. Цікава річ відбулася, яка Манана Абашидзе, діяч, журналіст, дипломат, запропонував вас зробити таке от інтерв'ю, бесіду у 2020 році, яку тематично ми окреслили. Ну, ідея її була. Це любов і віра, яка врятує світ. Чому ми пристали з Олександрою на таку пропозицію? Тому що це цікаво, вже 2020 рік, він такий різний, в ньому насиченість подій, цей в земній кулі, який ходить невидимий, як би це його назвати, карантинний режим. От, з тим же нові якісь відбуваються рухи на планеті Земля. Одним словом, ми от вирішили, ну, напевно, поділитися своїми думками. От, вам буде теж цікаво. Я актор сам, моя дружина, вона вам теж по себе розповість, вона, ну, теж їй притаманна творчість. Любов і віра врятує світ. Любов і віра врятує світ. Чи згодний? Я згодний. Чому згоден? Тому що в нас час, коли так багато інформативних дороговказів на кшталт, що робити, куди піти, з неймовірними швидкостями, з темпами, з різними насаджувальними площинами, важливо залишати самим собою і вірою, от, вірою жити і любов'ю. Що, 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 що для тебе? Наша сім'я. Коли не було нічого, але в нас була тільки любов і тільки віра краще майбутнє, у те, що все налагодиться. І коли були весільні ночі з нашими дітками, ми вірили, що де 3 рочки, вони підуть у садочок, нам розповідали знайомі, що буде трішечки легше, що і фінансово буде легше, тому що це вже без проблем, можеш піти на роботу, день попрацювати, ввечері проводити його з дітками. І виходить так, що ти із дітками проводиш час, і працюєш, заробляєш кошти для існування. От. Але в той момент, коли вони були зовсім манюсінькими, то реально не було нічого, ні часу, ні сил, ні енергії. І тоді тільки віра нас перетривала. Так само і зараз, 2020 рік, всі кажуть, от Новий рік буде найщасливіший в тому плані, що нарешті він закінчиться, і 2021 буде набагато все успішніше, краще, що вже такого ауту, сподіваємось, що не буде. Взагалі віра в нашому такому розумінні, це сподівання дійсно на щось хороше, світле. Добре, тому що ясно, що багато чинників і факторів, які панують, вони мають здатність тяготіння до чогось такого надсадженого. Буває ситуативний ряд, коли можливо щось, щось не вистачає. Людина взагалі прагне по своїй натурі бити в одну точку, щоб було краще. От, ми цим ділом активно займаємось, наша родина. Чим тобі допомагала в житті любов і на даному етапі врятує світ, вона яким чином любов може врятувати світ? Любов до людей. Любов, я думаю, що це внутрішній світиш, який всередині кожна нас. Ти ж розумієш, що якщо кожна людинка не буде там обізлена, наприклад, да, а буде
частинкою своєї любові внутрішньої ділитися з кожним людиною, вже світ стане набагато кращим. Я сьогодні завку тільки про це думала, що людина, яка помічає тільки злих і поганих людей, вона таких нібито і притягує. І те, що вона від себе точить, те вона до себе притягує. Якщо людина помічає тільки хороших людей, люблячих людей, людей щасливих, то значить вона і сама така. Ти розумієш? Ну дійсно, любов, різні бувають прояви, напевно, любові. Любов до країни, до тієї землі, там, де ти живеш, любов до дітей. Ну, кохання – це вже інше, коли ти кохаєш кохану людину. А от любов – це до своєї професії, наприклад, моєї акторської професії. Оцей рік за рахунок віри і любові сталися творчі події. Це, скажімо, там вийшла картина там «Довго ока» режисера Михайла Герасимова Черленка, де я зіграв такого козака, характерника Івана Ярошенка, мобільника, лицаря. Оце ті часи, це така старовина, так? Фільм пішов у кінотеатру України. Це у цьому році за рахунок віри і цієї ж... Це було щось неймовірне. Ми цього фільму чекали. Скільки років він знімав? 6. 5 років знімалась картина, кінокартина, так, і все-таки вона дійшла... 5, навіть 7, деякі кажуть 6, ну, тобто хто видно з якого моменту. Ти, прем'єра була 12-го чи 10-го? 10 березня 2020 року була прем'єра. Ми чекали, 5 років знімався фільм, чекали монтажу, виходу фільму. І тут 10 числа прем'єра, всі такі радісні, що ось, Дмитро каже, я прокинувся зіркою. І тут 12 числа, рівно через 2 дні, просто на наступний день після прем'єри смс-ка з садочку, що завтрашнього дня карантин на 2 тижні. Не працюють. Ти, перечень, але я червоними літерами в тій смс-ці бачила кінотеатр. І я розумію, що зараз руйнується світ Дмитра, і він каже, що хотів прокинутися зіркою, думаю, а прокинувся. Ну, я теж жартував, що а прокинусь ніким. Ось, воно там інше було слово. От, але суть одна і те ж сама. Але іронія, але дійсно, з рахунок цієї віри, ми всі чекали, моя дружина в цьому мене підтримала. І я дякую за цю підтримку, тому що, ну, в моєму випадку, дружина, за мої якісь доробки творчі, за мої стремління, от вона мене підтримує. Так само в цьому ж таки році я написав цілий цикл, на мою думку, вдалих пісенних оповідей, всі вже знають в Україні, ну і тут у нас дивиться мій друже і за кордоном, що я ще займаюсь пісенною творчістю. Я як пісняр, я пишу тексти римовані, вони до пісенної форми, і я всіх от називаю вже в народі в Україні пісенна оповідь. І я з ними виступаю в військових шпиталях і виступаю в різних навчальних закладах, вузах. Ну це моя така віддушна, тому що я сам пишу, я сам автор текстів, я сам собі режисер, і я можу, як, оскільки я актор, від свого ім'я розповісти. І ще закладаю у пісенну цю оповідь певну сюжет або якусь драматургію. Хочу додати, що ти нібито якийсь шматочок віри і любові теж віз до кожного закладу, у якому ти виступав. Пам'ятаєш, на дні народження Володимира Ярослава сказала, що Дмитро, мені так подобається, що ти їздиш сама по простим бібліотекам, по простим там шпиталям, да, там, де є всього 20 людей, але ти заради них туди їздиш, щоб привести шматочок любові і віри, щоб їх потішити і от, надихнути. Ну, безумовно, люди, які поза, вони, ну що таке поза, наприклад, вони не так часто мають змогу сходити в театр чи в кіно, так. Вони зайняті, особливо наші в Україні, ви знаєте, що йдуть військові, точаться дуже жорстокі події на цій землі, на моїй землі, і тому дуже багато воєнних людей вже, молодого віку люди, які вже є ветеранами, їм необхідно, я виходжу з ними в розмову, впряму є інструмент, є я, є мій голос, є мої теми, але в кожній темі, в кожній моїй пісенній оповіді лунає лейтмотивом віра, надія, любов. Щоб там не було, треба боротись. Але треба сказати, що першим моїм
глядачем є, звичайно, Олександра, моя дружина, тому що я знаю багато чим ділюсь, як можу сказати, і там, де слухаю, я таку річ написав, вона може прослухати, і мені подобаються її оцінки і коментарі, вони не є, вони без лестощів, вони говорять тобі правду, от, і вона... Іноді образливі. І може бути і критика. Ви ще зла на вчорашню, що може так ще й перчинку. Але і тільки при таких самих рідних друзях таке щось може сказати. Тому що я знаю, що в нього є такі друзі, і Михайло, і Сергій, і брат мій Олексій, які може ще йому правду сказати. Тобто, якщо я якось таку причинку, вони згладжують, і там Дмитро, можна так чи так. От, але ясно, що критик так, номер один. Критик і... Це, звичайно, надихає. І саме головне, що коли ти займаєшся творчістю, або те, чим я вже говорив, у тебе є мотиви. Мотиви, безумовно, це діти, сім'я, дружина, тому що, як і всі, тому що я середньостатистичним українцем, так само, як і всі. Але ж ти знаєш, я на тебе дивлюся, отак от, коли ти там щось робиш, чи співаєш, чи граєш, я знаю, що ти найкраще у цій справі. Дякую за підтримку. І так само і всі люди, ми ще що, вприту доторкаємось до побуту, де теж є своя гра. От і правила, і умови гри. І от в побуті там все по-інакшому, там теж є свої нюанси. Ну, але ми все ж таки говорили про любов. Я про себе та про себе. Я хотів би от сказати, що от дружина Олександра, от чим ти дихаєш, чим ти живеш? От, розкажи. Хочу сказати про скрутні часи, коли от, навіть візьмемо цей самий карантин. Що ми робимо, коли щось дуже-дуже не дуже, і як ми живемо далі, що допомагає рухатись далі. По-перше, завжди є така віра і надія в сонечко, яке попереду буде обов'язково, і ніколи віра в нас не згасала. І коли щось не виходить, ми руки ніколи не опускали. Ми можемо засмутитися, походити з цим 2 дні, але ніколи такого не було, щоб ми сказали, все, я більше нічого для цього не буду робити. От, це таке саме найголовніше. Але хочу сказати, що коли дуже-не дуже, ми просто діємо. Дмитро взагалі, от, якщо в нього немає ніякої роботи, ніяких проєктів, немає навіть що там заплатити за якісь базові речі, він засмучується. Замикається трохи в собі і починає прибирати в квартирі. Викидати повністю все, що потрібно і не потрібно всім. У нього йде така зачистка. Він може робити. Тобто, коли мені стало теж так, то не дуже, от як йому, саме морально був такий момент в цьому році, я нарешті його зрозуміла. Це про те, що ти просто дієш, просто рухаєшся, просто очищуєш простір в першу чергу, просто йдеш. І от я пам'ятаю, коли був маленький Мирославчик, йому було 5 років, він просто виходив з під'їзду, брав коляску, він йшов 5 кілометрів. Я не могла зрозуміти, чому він йде 5 кілометрів? Скільки? Ну туди 6 і назад 6. А, 12, ну таке, я так розумію. Не повірять? Ні, ну чому? Це правда, по 12 кілометрів. Туди, назад, він ішов. І це він каже мені зараз, що він рухаєшся. Ти просто рухаєшся, ти просто йдеш. І це номер один, ти просто рухаєшся, йдеш. Номер два, ти просто зачищаєш простір, робиш щось вдома. Номер три, ти просто дістаєш пазли і складаєш з дітьми. Номер чотири, ти просто виходиш з квартири, там дістаєш свій список, колись він написаний, що там нотатки якісь, щось там треба робити. Ти просто дієш, у тебе немає цього, да, ентузіазму ніякого, але ти просто це робиш і він приходить. Якби. Ну це у скрутні саме такі часи. Але мені, чесно кажучи, допомагає ще згадка про те, що в суботу прийде мама до дітей, насмажить котлет, тато принесе булочку дітям. І такі прості речі, вони нас, якщо чесно,
тримають от в такій ситуації, коли немає чому порадіти, дуже складно. Раніше нас ще дуже тішили, там, наприклад, день народження, якісь збори там з братом, але брат поїхав зараз в іншу країну жити, на жаль. От, ну, на жаль, але ж треба за нього радіти, тому що він шукає. Куди він поїхав, життя. До речі, він поїхав, розкажи. Ізраїль же ж поїхав, Олексій Дорогінський. Зелена зі своєю дружиною, так, вони поїхали туди жити, тому що це теж цікаво, тому що з того, я дивлюсь того, що люди в пошуці і люди хочуть спробувати в іншій країні пожити. Та те, що вони не бачать розвитку у цій країні, шансу, що людина дуже мега розумна, 33 буде роки, да, там 32. І він розуміє, що він ще нічого тут, по суті, то не досяг. Він не може пробитися, він як риба об лід, скільки цього вже зробив. І так він розуміє, що він постарішає, потім що шансів буде менше, розумієш, от вони використати свій шанс вирішили. Я йому сказала, коли мені було 20 років, я поїхала працювати тоді в Одесу, для того, щоб навчитися самостійності. Адже я бачила, що люди, які приїжджають з інших міст, вони сильніші духовно. Вони такі затяті, вони приходять на роботу, чітко все роблять, вони вибивають своє місце. Я хотіла просто залишити в собі людяність, але навчитися цю хватку собі випрацювати. Я тоді поїхала в Одесу працювати. Я цьому там навчилася і менш вразливою бути. Що сльози, що було зразу. Я Люші про це кажу, але кажу, все одно повернулася в Київ. А він мені каже, Одеса – це не шанс. Ну, тобто Одеса – це та сама Україна і такого шансу там жити добре, так як і в Києві. Ну, а далі що було? Ти поїхала в Одесу, так. Я приїхала з Одеси і познайомилася з тобою. Я... Чому? А потім вагітність. Одна. А чому мені хочеться, друга? Щоб побільше ти поговорила, тому що ти в сім'ї є таким от, як берегиня. І це дуже важливо, що от в Україні от, за традиціями, за нашими, жінка, вона відіграє велику роль, тому що на ній багато що тримається. Я вже не кажу про, здавалось би, такі прості і речі, що таке думати за якісь речі, що таке недоспані ночі, що таке переживання, що таке, ну, тобто, це все. І тому, Люба, ти, будь ласка, розкажи, ну, що людям цікаво, от, українська жінка от з такою сім'єю, як це, так, приїхала. Ну, завжди в мене в житті така дорога була, нарощувала віки, 17 років, це як хобі моє було. Вчилася в університеті на менеджмент організації, ну, тобто це ж моя професія. От, але віки завжди були в моєму житті. І потім я працювала офіціантом для того, щоб я щось написала, щоб навчитися багато чому і щоб бути менш вразливою і більш такою в житті встановленою. Мені здається, ця професія дуже вчить життю. От, і коли я ці всі професії попробувала, батько сказав мені, що ти знаєш, я бачу тебе в індустрії краси. Я хочу тобі оплатити курси візажу, піди, окрім цього, ще на це. Я пішла тоді до Альони Бойко, вона зараз міс інтернешнл виборола. Тобто вона дійсно мене навчила, так вона мій, знаєш, духовний наставник в той момент була, як кажуть, ментор, знаєш, такі слова. І зараз я бачу, вона далі пішла, тобто я в ній не помилялася. І от вона мене тоді влаштувала в салон працювати. Я там ще підвчилася. Потім мені було вже років 23, коли ми з тобою вже зустрічалися рік. І тут я на молі у Кублеву, здається. Так сталося. Так, влітку. Було весело, було класно. Все було на морі. Це було тепло, ніжно і справо, так. І ми приїхали, кажуть, що там гормони якось міняються. Так воно і є. Я там задовільнила, приїхала до сюди. Я дізнаюся, що веснушечки. Ти тоді був у Трускавці, здається, ні? У Рівному. У Рівному на кінофестивалі. Веснушечки — це ж тест. Так. Ти був на кінофестивалі, я дізнаюся, що я вагітна. Ти кажеш, їдь до мене. Їдь до мене. Я їду. Я приїжджаю.
радості якоїсь я не бачила, а бачила, що ну будемо разом, не чудово там. Як завжди були сцени ці в молодому. Так, потім ми приїхали, ну і все, пішов такий вертеп. А що стосується моєї роботи, то як прийшла ця думка, я просто сіла і подумала, так, візаж, салони, це все добре. Але щось мені не вистачає, я вагітна, я виходжу заміж, це все зрозуміло. Але що мені не вистачає? І тоді я зрозуміла, що я б хотіла мати якусь таку малесеньку майстерню краси, щоб я могла у декреті цим оперувати. Щоб я могла вийти туди попрацювати, щоб це була моя майстеренька, так? Починала я з партнером, а потім десь півроку пройшло, і ми вирішили, що потрібно все ж таки свій маленький кабінетик одній тримати. І з цього все почалося. Можна показати, так? Значить, покажу, щоб було зрозуміло, що це, як це називається. І тоді ми почали придумувати назви одна за другою. Значить, це наша остаточна така заключна зараз назва, вона тримається в нас поки що довше всього, тому що мені хотілося дуже вкласти назву, щоб вона описувала нібито да, те, що ми хочемо нести у цей світ. Значить, All Dolls Beauty, так це в інстаграм пишеться. Про що це? Усі ляльки, ми всі в душі нібито хотіли бути ляльками. Ми коли довго думали про цю назву, мій маркетолог каже, що ну, воно і стильно звучить, і по-сучасному, і Свята порадила, так. І от і гарно, ти розумієш, воно про все, про те, чим я займаюся. І перманент, і вії, і ламінування. Значить, і це територія, така краса, поріг якої ти переступаєш, і там твориться краса, територія. Усі ляльки, значить, всі хочуть бути красивими. Пташка – це символ душі майстра, яка несе красу до обличчя нашої клієнтки. Ну, а це я, Саша Лі. Лі – це Лі Нартович, це вже Дмитра було прізвище, тобто це вже було придумано після того, як ми одружилися. Так. Ну, добре, в твоєму творчому середку, в твоїй лабораторії, ну, які послуги надаються? Що ти робиш? Я ж кажу, перманент, ламінування і нарощування. В принципі, це все. Навчаю, ясно, що все, що стосується цієї тематики. Я ще хотіла про твою професію запитати. Ти сказав, що вийшло, які фільми, але ти ще хотів сказати про пісню, яку ти записав недавно. Я ж хочу завжди, щоб ти про лірику, про жінку, про любов писав пісні. А ти раніше про мобілізацію, це ж більше все-таки військова. А от розкажи ще нам на послідок, що останнє. Цікаво, ми списалися у соцмережі з Миколою Кучерявим і зробили, записали пісню. У нас зараз буде скоро зведення, у нас навіть є амбіція відзняти відео, якщо буде хороший матеріал, ми зробимо кліп. Але там уже пісня, там є образ, вона, жінка, лірика. Він, тут буде поєднання двох поколінь, він молодший, дієвіший, дуже спритний, кмітливий, він буде читати, як речитативити в ритм, я буду як поезію видавати під луби, під ритмічну основу, приспів буде мелодійний, він буде співаний, це буде теж цікаво. Ну, себто, постійно йде експеримент. Якщо повертаючись до нашої теми «Віра, любов», те, що було так, от як Манана Абашидзе, от, ініціатор цього дійства, то при вірі, що мені дуже подобається, в над який би час не був, завжди є творчість творила. Я взагалі вважаю творчість і щось будувати. І щоб там не було, ніколи не покладати рук. Це те, що дає діяти. Реальну надію. Дім, а на тобі фільмі, можливо, Це цікаво, тому що у Києві, наприклад, у нас мюзикл є, «Got to be free», маєш бути вільним, це інструментарій, про до речі, події на Майдані, про такі колі. Ну, там, перш за все, не про це сказано, там про внутрішню свободу людини. От про що саме головне, внутрішня свобода людини. І там співи теж попри все, так би мовити. Це цікаве, дуже культурне явище у Києві. Є амбіції там іще. Ну про це говорити, напевно, не дуже сильно, коли це станеться. Ну що,
От така от віра, надія, любов. Взагалі це українське, і жінки, і чоловікам вони не забували повторювати. Раніше так було пра-пра-пра, коли вони говорили віра, надія, любов, а ще говорить і пам'ять. От коли ми пам'ятаємо щось, тоді щось буде у нас на підставі пам'яті, народжується щось нове. Безумовно, коли ти говориш про цей рік, то паралельно ти ще думаєш і про наступний, думаєш про майбутнє. Є певні бажання, є та ж сама віра, про яку ми говорили на початку нашої розмови, про те, що сталося. Плани, задуми, щоб побільше ще написати писемної оповіді, а теми є, вже є макети, моделі, є амбіція відзняти хороше кіно авторське, хороший сценарій. Є амбіція зробити ще й постановчу музичну виставу. Так що, думаю, будемо втілювати. От. Але, якщо повернутися до теми, що твоя підтримка, твоє підґрунтя, все ж таки це її мотиви і та рушійна сила – це сім'я. Коли ти бачиш, як діти ростуть, а є чому у них безумовно повчилися, ти з ними якби разом зростаєш, коли ти бачиш здобутки дружини, що у неї виходить, у неї теж дуже багато на майбутнє, є своїх планів, перспектив, розширюватись в своїй галузі. І от можна було поговорити про коріш, як родина, традиція. Хоча ми потрапили в цікаву коловерть. Ми бачите так, що у нас стало, що ми одружились, у нас вже одразу що? Діти, розвиток, а тим паче. Там різниця невеличка у дітей, там різниця в рік. Але при тому у нас є свої, да, якісь от традиції, от, можливо, ти от розкажи. Коловерть мені цікаво, що ти маєш на увазі, що складнощі які, так? Ну це руханка, руханка біля них, наша. Мені цікаво, як ці люди з такими складнощами от, виживають. Одна дитина старша за другого виходить на рік. Два козаки, тобто, двоє синів, септо. Народили одного, через два місяці завалітніли. Різниця в рік у двоє козаків. Ви розумієте, що це... Як ми виживемо? Це вдома баталії, пристрасті. Це постійна руханка. Я просто-напросто почав з ними разом бігати, повзати, стрибати, кидатись. Угу. Різними кубиками, 12 кілометрів з двома. Так. Ми влаштовували навіть співані вечори у формі колискових. За весь фільм потратили на супердорогу коляску для нас, щоб вона була двоповерхова, але вона влазила в наш маленький ліфт. Коляска дорожча за ліфт. Так от, і було зручно ходити з нею 12 кілометрів. Подивжиш, з тою колясою теж. Але потім ти перестав подивитися так багато. Вони, мабуть, поважчали трошки. Вона не захотіла кататися. А вони кричали. Далі ці хлопцюги, що почали робити? Так. Вони стали на ноги і сказали одного прекрасного дня. Дай руку. Люцьку, дати? Ти дав руку, і вони тобі сказали, ходімо у дитячий садок. Прийшов час. Прийшов час. Тато. Давай, мам, давай. І це настільки все формує, настільки все міняє, і ти розумієш, що це вже нове покоління з прискореним мисленням, з новими якимись такими речами, входжими. Ти багато проведеш часу, Я весь свій час вільний, отак, от на даний період. Може, а все
їм. І, до речі, ну були, тому що межиш час приходу, час відходу. Тому розуміння, коли на роботу, я одразу якось так цей період дім, робота. Так, одразу на роботу. І це допомагає професії, до речі, сфокусованості. Це не я сказала, це саме. Спокусованості, такій от зібраності. Ми собі дозволяли, до речі, коли в день ця навала була, коли після цього ми вкладаємо їх спати, ми перевели дух, і от вони в ліжечках лежать. У нас така традиція започаткувалася, що ми йдемо на кухню, заварюємо чайок, сідаємо з дружиною, дивимося одне на одне. Одне на одного і покладаючи чайок, підсумки дня, перспективи на майбутнє. Але запалили свічку. Ми обидва знаємо, що це може я запалити свічку, може Дмитро запалити свічку. Це наша така традиція сімейна. Одна з, що якщо свічка запалюється, то ми мовчимо. Ну, тобто все замовкає навколо, можна так сказати, телефони відкладаються, і ми належимо тільки один одному, і час для нас. Діти знають, що їх тато автор. Ти казав? Ні, не казав, але мені видається, що вони на поведінку, коли... Розумієте, мені це ліпо притамана по життю все робити, докладати цю творчість. Я можу приборку займатися творчою, можу читати книгу якусь. Я люблю читати дорослі книжки, які дитячі, безумовно, там абетку. Я, наприклад, було там старшому Мирославу, синові. Ну, місяців 4 я вже йому Гемінгуея читав «Голос», причому такий як роман, як там «Над річкою затінку дерев», він все сприймає. Це нам одеться, що вони маленькі, вони вже, я взагалі вважаю, що до 4 років дітки, вони вже повністю сформовані в плані емоційного тла. Це вже далі, там звички якісь, там все таке інше, але до того віку вони дуже цупкі і вони сприймаються по-серйозу. І коли вони бачили, що ти, наприклад, там щось співаєш, там на ніч якусь мотну вижену, ну чому б ні, якусь пісню, навіть просто одіж одягаєш, ну, ти це робиш чи з любов'ю, чи... Це ну, тато і мама, актори, ти ж династія акторів. Коли мама до нас приїжджає твоя, то діти зразу розуміють, що вона акторка, що щось не стало світу спустилося. Починає співати, починає там брати іграшку, іграшка починає чомусь розмовляти на його руках. От, твій тато теж нам, коли дзвонить йому по відеозв'язку, теж щось там робити, розмовляють, зразу стає на розмовлені робот. Мама, де робот? Ну, боже, потім вже сказав про того робота, а Мирослава мені вже кожен ранок, мама, де мій робот? Хоча робота ще він не передав, а це вже, ну, тобто, наскільки вона яскрава про це говорить. Так само і ти, як актор, поводиш себе відповідно. І, в принципі, я не відчуваю того, що ти актор вдома, тому що ти приїжджаєш з роботою, ти вже нічого не граєш, ти вимкнув роботу, ти увімкнув людину, чоловіка, сім'ю і поїхав додому. Я ніколи не відчувала, що ти там шлейф яких тебе ролі якоїсь, хоча я сама навіть з тобою, коли 15 разів за місяць схожу в театр, тому що це потрібно для твоєї професії, я вже йду така драматична з театру, вже тобі на якихось тонах розповідаю, вже граю, розумієш? Тебе я такого ніколи не помічаю. Що ти собі вимкнувся, ти спокійний, навіть я дуже заграюсь у цьому плані, тому що цікаво було, ти хотів, щоб я це розповіла, що був такий період, коли ми з тобою познайомилися, я сама людина творча, і мені це все дуже цікаво, я, як ти казав, талановитий, за що не беруся, гарно виходить. І в тому числі, ясно, що на актора потрібно вчитися 5 років, але мені це було цікаво тебе зрозуміти. Я пішла тоді і на вокал, і на акторську майстерність. В принципі, починала тебе більше розуміти. Наприклад, коли я зараз дивлюся там якісь твої старі відео з робіт, хто прийшов крізь вогонь, або вкрадене щастя на сцені, ти там цілуєшся з жінками, так, іншими. Це, наприклад, ну, неприємно було б мені дивитися, якби я тоді не пішла вчитися на акторку, актрису і не побувала в твоїй шкурі.
цьому творчому плані. Потім я бачу, ти співаєш вечорні. Я теж пішла, записала, попробувала цю пісню. Я тепер розумію, що перебувати там не можна, чи влазити, коли не те чи те. Ну дійсно, тому що я розумію, що творчі люди, вони хочуть з собою нібито мати творчу людину, яка хоча б це буде розуміти. Я, якщо мені буде зовсім сумно, то піду знову на курси, буду з кимось грати любов, щоб мені не так сумно було, що ти мені згадав на сні. Що таке? Ну що, ну, я, а так по-іншому я не можу. Вірна людина, люблю тебе. Ну і діти, безумовно, вони відчувають, що вони там, скажімо, не можуть сформулювати, що їхній батько там актор, але вони, наприклад, бачать, я знаю точно, достатньо, коли там спілкуюся там, з їхніми виховниками, з вихователями, що якби я виявляюся ти у щирий інтерес, я вітаюсь, ну, скажімо, добрий день, як що, і від мене, так би мовити, йде ота от енергетика акторська, і вони так в порівнянні дивляться, до них доходить, потім підростуть, ясно, що вони вже скажуть, їм скаже вже, ну, скажімо, книжною мовою, що це таке, опише це явище. Але, безумовно, вони це відчувають, розуміють, і, розумієш, я тішуся з цього, і мені дуже приємно це, тому що вони в своєму житті підуть у світ широкий, і вони оберуть певну свою професію, фах, черед діяльності, але вони вже будуть розуміти, як підходити до справи, якщо до неї так одержимість підімкнути, якщо творчість докладати, якщо щось будувати, якщо це з цікавинкою робити. Ну, себто вертепити, тоді це буде цікаво. Є така класна традиція, але це не до Нового року, але з нашої сім'ї. Скоро Новий рік? Так. От недавно започаткували, у нас є такі знакові моменти в житті, там, наприклад, щось медіа або щось вагоме, що потім може якось вплинути на наше подальше життя. Ми, значить, вечором готуємося до цього, ми сідаємо, запалюємо свічку, про це говоримо все. Тобто робимо свої якісь очисні ритуали. На наступний день ми їдемо стригтися. Стригтися, підстригати кінчики, волосся. Дмитро робить зачіску, я теж роблю зачіску. Все, ми наповнені, ми енергетично обнулилися. І ми готові до цього дня. Так, із таких традицій я б ще хотіла додати в нашу сім'ю круглий стіл і кожного вечора вечеря. Обов'язково. Але поки що ми цього зробити не можемо, тому що у нас столик там 50/50. Ну, квадратний. Але я вже бачу цей круглий стіл, який буде обов'язково. Віра, надія, любов, як ми казали. Що ти засмотриш? Нормальне стіл? Ти хотів ще, мабуть, про традиції новорічні. Я хочу сказати, що є батьки, які якось привили мені ці традиції, і вони нам передалися. Ми обов'язково робимо ялинку. Поки що в мене немає такої потреби, тому що у нас мама, бабуня дуже класно наряджає цю ялинку. Вона тоді вішає цукерочки, хоча Дмитро проти цукерочок, але вона трішки так буває бабою. От в неї є такі дві Дід Мороз і хто там у нього? Принцеска? Дід Мороз, Снігурка там, кошик. І вона туди накладає цукерок. От вони їх розкидають, розкладають, їм це дуже цікаво, вони завжди знають, що від ялинки щось там є. Потім вона туди виставляє, це теж мої традиції, тому що я приходжу туди, це мій світ, це ж мій теж дім. І вона туди виставляє, як мій брат писав там письмо до Діда Мороза, я писала, я колись вийшла цю скатерть на уроці труда, так? Вийшла скатертину, тобто не доробили її до кінця, але мама її все одно використовує кожного року. От потім на Різдво обов'язково ми знаємо, що ми маємо з сім'єю, з бабусею, з дідусем
брат, коли сподіваюсь, буде приїжджати, ще теж буде за цими столами. От куття у нас обов'язково стоїть, подаруночками якими символічними ми обмінюємось. Солоденьке щось обов'язково, і це все дуже весело, тому що зараз у нас з'явились маленькі діти, і вони, в принципі, тримають все свято, всім весело, всі радісні, і це найголовніше. І навіть коли нічого немає, нам достатньо просто зустрітися з родиною, провести вечір. Це реально надихає. Ну, і ще до того ж, в залежності, де ми проводимо Новий рік, тому що буває так, що там у рідних, у близьких, а це ж і до брата можна поїхати один. Так. Буває, коли запрошуємо, і я їду до брата, а у брата мого одного там двоє дітей. Так. Дружина у нього чудова, ось така господиня теж. І цікаво. А які в тебе були традиції в дитинстві? Кожен рік обов'язково на свята. Було щось таке, що ви робили кожен рік, що ти пам'ятаєш. Я розумію, що це пам'ятка вже було. Чи це більш був такий перформанс, тому що зайняті по роботі, сфокусовані на роботу, і тебе тільки зараз це з'явилося. Ну, взагалі було фантастика. Ану. У нас був Новий рік, наприклад, мої батьки працювали у Київському українському театрі, і був Дід Мороз, працівник, хто? Актор. Я думала, тато тоді. Ні. І він по списках ходив до всіх акторів цього театру, кожну родину. Це говорив, я Дід Мороз, вітаю з Новим роком. І вже списки батьки прописували, які іграшки, хто які хоче. І коли приходить Дід Мороз, а мені вже, а я ж вирізала штунками. І я пізнаю актора якого. Ти його знав? Якого я? Бачу. Бачу. На сцені. В роботі. А він мені. Подаруночок, ти кажеш, що він Дід Мороз? Говорить. Я Дід Мороз. Я подарунки привіз, а перед тим він уже чоловік 35 обійшов від колективу театрального. Холод, ніч, сам не знає, коли добереться до своїх. Ти розумієш вже в дитинстві, що це своєрідна гра. Тому я вже чітко розумів, будучи малим, що ці всі традиції – це така встановлена гра, вона потрібна, тому що діти мусять вірити в щось. І цього народжувався от і гумор, і сльози, ну, сльози радощі. І цей Дід Мороз, коли починав «Привіт-привіт», а я його уважно роздивляючись, бачив, що у нього резинка така гумова отут для підбороди. І щось вона вже. Ти все розумієш, самого дитинства. Після 15-ї квартири вона вже підрозтягнулася, і борода ця у нього злазить, і в нього вже і рум'яне, там уже трохи ця помада або буряковість вже сходить, розмазується, і шапка вже злазить, і там чуприна вирізається з шапки. Я дивлюсь на ці всі традиції. Колись був дитина? Я і зараз дитина, тому що в мене двоє дітей, і ти з ними перебуваєш. А так, що ти вірив, що це Дід Мороз, реально вірив, що це Дід Мороз. Такого не було, я саме початку. Ти ще одразу правду сказав? Я саме початку, коли я віз за лаштунками, я знав, що є грим, що є костюм, що є слово. Треба працювати. Що є посох, з яким ходить Дід Мороз. Я знав Снігурку, яка швидко мусить перебудовуватись, перевдягатися, якщо в неї забруднився костюм, швидко інший. Зв'язатись з костюмерним цехом і вихопити чистіший костюм. Коли ти підпалив сцену, ти тоді... Не сцену лаштунки підпалив, її загасили. Я башкотував дуже сильно, тому що я взагалі башкетник внутрішньо. І я не спокійно лежу внутрішня людина. Ну знаючи всі ці закони, я чітко зрозумів, що це дуже і дуже велике свято, влаштовано
для того, щоб порадіти, потішитись за цілий рік. Ось така історія. Ну, я коли ще дідусь, який прийшов з бородою штучною, який розповідає, я щойно з Оленів, з Північного полюсу, там холодно, я вам мороз приніс, а від нього тепло і те, таке, тому що він бяг, як вовчик сіроманець, тому що йому треба по списку всі подарунки віддати, кожного привітати. Ну, а мої ж батьки стоять і дивлячись, вдома на цього Діда Мороза підіграють. А це актори, якого вони знають, які вони входять на майданчик, що так, Дід Мороз, якось ти прийшов. І дивлячись на мене, розуміють, що я все щитую. І я теж включаю цю гру і починаю Діду Морозу казати дякую, Дід Мороз, за все. За все. І вас я вітаю з Новим роком. Цього найкращого. Це прекрасна гра, тому що це ж надарманщість тих пра-пра-пра. Ну це взагалі з античності, що люди мусять мати це свято, перечуття щось такого, що дає надію і любов, про яку ми, бачите, лейтмотив у нас, нашої такої зустрічі. Так. Ну, а твої, як у дитинстві проходили новорічні свята? Обов'язково на Миколайчика я знала, що я прокинуся і в мене будуть цукерки. Я не знаю, що це буде, тому що мої діти прикинуться точно, і будуть цукерки під подушкою, тому що я знаю, що мене це дуже сильно радувало. Як я можу своїм дітям цього не зробити? Але я знаю, що ти будеш соритися, тому що ти не віриш, що ти їй цукерки. Хочу підкласти шоколад. Ну, чекати снігу, коли він випаде, і ліпити сніговика. Рух – це здоров'я. Я кажу про цукерки. Можна підкласти подушку на Миколайчика цукерки через 2 дні? Мирослава зараз поки що подушка літає по всій кімнаті, тому це безнадійно і марно трати. Ну, він коли засне, я підкладу, а потім прокинеться і скажу подивись. Спить. Він бачить, коли... Він мене за руку хап. Коли хтось вийде, і він до молодшого свого брата скаже, ну що? Ну що ти все жарти? Ну давай серйозно, можна я підкладу цукерки? А я дуже серйозно люблю. Ну давай я тоді Боба підкладу, він не такий цукряний. Можна щось завжди придумати, не завжди так кажеш. Ну і з одного боку, не можна чому одного Боба класти, тому що з одного боку і з одного Боба буде почнеться бійка. Почнеться рим. Ясно, що одному покладу і другому покладу. Це буде... Це ж неможливо просто вкласти одному, другому не покласти, тому що що? Це буде сутичка і... Гармидер це буде, розгвардіяж. Це буде бойовий клич. Ну це будуть козаки на герці. Арбітром буде мені. Олександрі доведеться бути медсестрою з аптечкою. Не смішно. А потім ми сядемо всі разом і скажемо, ну що, подивіться на кімнату, на люстрі ковдру висить. У тата п'ята від капця розірвана. У Мирослава штанина розірвана, а Зорислава гуля на лобі. Отак і живемо. Що було далі? 2020 рік. Що буде далі? Ні, ти розповіли. Я не знаю, але моє серце просто здригається. Продовжуй. А що? Як би нам дожити до 2021 році? У мене є до тебе запитання. Скажи, ти віриш у те, що у 2021 році все зміниться? Краще? Мирослав і Зорислав все змінять. Діли вони несуть свої корективи і вони... Мені хочеться, щоб вони все ж таки підтримували напрямок земної кулі. Давали надію, правильно напрямок? Неправильно, що вони не зупиняли.
бо вони такі можуть, наприклад, от, до речі, от діти, от у них унікальна штука, ну от у моїх, я, наприклад, не спостерігаю, вони можуть зупиняти час, можуть його прискорювати, можуть взагалі протяжність зробити, вони граються, вони жонглюють ними. Тобто вони вже не є такими заштампованими. Вони чисті, вони прозорі. В моїй професії це взагалі дуже важливо, що постійно обнуляючись, тримати себе оцей міра сприйняття. Тому що зараз, коли ми зараз перебуваємо, вже ти спілкуєшся з людиною, вже чомусь нічим не можна здивувати, хоча це ну як навпаки. А наше життя і складається з нових вражень, пропускати через себе, так? І відповідна реакція. Це є повноцінне істотове життя. І от я цьому вчусь у дітей. Саша, а ти чому, дорога моя, вчися у дітей? Вчуся радості кожному дню, дрібним речам. Ти знаєш, коли з'явилися діти, я навчилася радіти тому, що я просто йду своїми ногами, тому що я просто можу пити гарячу каву, тому що просто я можу сидіти, спілкуватися з чудовими, цікавими людьми. А до дітей я жила якимось майбутнім, минулим, тільки не зараз. А зараз я розумію, що добре, що я тиха, добре, що я бачу це. Насправді нас небо над головою все ж таки вільне. Розумієш, про що я кажу? Ми маємо можливість бачити з рідними. Це все насправді складові щастя. А давай з тобою зараз привітаємо з Новим роком, Різдвом і побажаємо нашим слухачам. Я скажу так, ми багато тут натеревенили вам так. І наговорили правди усілякої. Я за свої слова не відповідаю, наручаюсь, оскільки дуже серйозна людина. І треба вже бігти, йти, тому що дітей треба забирати з дитячого садочку, тому, дорогий наш глядач, змушені вас залишити, відійти в інший вимір. Але не просто так ми підемо від вас, а напередодні Нового року і Різдва ми хочемо вам побажати любові, миру, злагоди і добра. Ну що, кохана, що ти скажеш? Я хочу побажати ніколи не опускати руки, залишатися з вірою, діяти. Попри все, рухатись уперед, знаходити вихід. От. І знаходити шматочок любові у людях, шматочок любові у собі і до людей. Ось так. У 2021 нам це допоможе. Вітаємо і до зустрічі!